U katolíkov východného obradu, u gréckokatolíkov, bolo jednoznačným riešením sovietských orgánov tieto inštitúcie zlikvidovať a priradiť ich do pravoslavnej cirkvi, ktorá podliehala v tom čase väčšej kontrole štátu. Після погроз та навіть спроб убивства під тиском Теодор Ромжа не зрадив ні своєї віри, ані своїх принципів. І це у радянські часи, коли влада усіма методами намагалася знищити єпархію. Його жертовне життя, його, скажімо, священиче серце. Священиче серце, яке любило людей, любило свою церкву і не вагалося віддати за неї своє життя. Він є для нас великий приклад, і ми так кажемо, що це є зірка на небосхилі святих католицької церкви. Життя закарпатського мученика не було легким. Його переслідували за його ж переконання та відданість своїй вірі. При цьому він знаходив сили ще й інших підтримувати. Багато таємниці довкола його смерті. У червні 2001-го папа Римський Іван Павло II причислив його до лику блажених. Сьогодні ім'я Теодора Ромжі відоме на весь світ. Він показав цілому поколінню свою віру в Ісуса Христа, а мучеництво стало найбільшим цьому доказом. Тому що людина за віру віддала своє життя, що є найбільшою цінністю у світі. Якщо так подумати, нам важко буває пережити різні негаразди, а тут людина віддає своє життя з доброї волі та любові. Молимося, щоб завжди була змога продовжувати його просвітлення. У Ватикані, де свого часу у колегії Русікуму готували священиків, місіонерів, досі зберігають частину мощі закарпатського єпископа Ромжі. Ця колегія сьогодні зберігає частиною також мощі блаженого Теодора. І їхня присутність, його ікони, різні там, може, матеріальні елементи, які спогадають на його присутність цієї колегії, сьогодні також таким поштовхненням для студентів сьогодні, щоб вони пам'ятали, кого є вони наслідниками. Так що також поміж іншими, якими студували в цій колегії, які є сьогодні почитані в церкві, як блажені, як святі. На час 15-ї річниці перенесення мощі священномученика поважні гості за кордону та двоє владик греко-католицької церкви у Богословській академії, названої на честь блаженого Ромжі, проводять архієрейську божественну літургію. Багатьох вірників це свято – можливість надихнутися та помолитися за світле майбутнє та добробут у сім'ї. Щороку ні, але стараємося приходити. Була тоді, коли лише започаткували були це свято, самого першого разу на нічних чуваннях були. Дуже було гарно, врочисто все. Помолитися, попросити благословіння для себе, для своїх дітей, набратися духовної сили. Він не відрікся своєї віри. До останнього боровся, після тої ситуації, як його отровили. Ну, дуже сподобалось, так душевно, знаєте. Вирішила піти після перегляду фільму, який був у кінотеатрі. Дуже сподобалось, надихнуло мене так. На кінець настав такий час, коли наші святі, навіть ті, які іменно з Закарпаття, ми їх можемо вільно прославляти, їм молитися, і вони будуть нас охороняти. Це для нас дуже велика справа. Самі ж священнослужителі, які захоплюються жертовністю мученика, сподіваються, що Теодора Ромжу проголосять святим.